Одеську область в Верховній Раді представляє 16 народних депутатів. Однак часто «Слуги народу» прогулюють засідання Ради, часом навіть не пояснюючи причин пропуску. Среди нынешних народных депутатов, представляющих Одесскую область, есть народный депутат, который пропустил более половины пленарных заседаний Верховной Рады. Это Иван Фурсин. Всі законопроекти, подані народними депутатами, повинні проходити антикорупційну експертизу в Комітеті з питань запобігання корупції. Цю перевірку проходять далеко не всі. 12 законопроектов были отклонены из-за наличия коррупциогенных факторов. Среди инициаторов таких законопроектов были Сергей Кивалов, Антон Кисе, Эдуард Матвейчук, Геннадий Чекита, Александр Пресман и Николай Скорик, Эдуард Матвейчук, Василий Гуляев и Иван Фурсин. Причем, как правило, это были совместного авторства законодательные инициативы. 5 депутатів взагалі не звертають уваги на проблеми області і не подають законопроекти, пов'язані з ними. Аутсайдерами, которые вообще на нашу область пока что не обратили внимания, оказались Дмитрий Голубов, Василий Гуляев, Виталий Барвиненко и Евгений Дейдей. 13-16 народных депутатов не дуже полюбляють звітувати про результати своєї праці. Чи то через відсутність роботи, чи то через надмірну скромність. А може у них і є свої причини, про які «Слуги народу» поки мовчать.